Телеканал КРТ представляє. ДБР провело обшуки у екс-нардепки Тетяни Чорновол. Їй вручили підозру за 8 статтями. Чи підпалювала я його? Так, я його підпалювала. Питання, чому я його підпалювала? Я вважала це тактичним кроком. На той момент поступила інформація про вбитих активістів Майдану в Маріїнському парку біля офісу, будинку офіцерів. Мені дзвонили і про це повідомляли, і що там хто знає, що відбувається. А ми з моїм чоловіком намагалися туди прорватися, щоб такі всі масовці дати якусь допомогу. Вже ту частину відрізали загони Беркуту. Тобто не можна було прорватися вже до Маріїнського парку. Тоді мені прийшла ця ідея, що треба відволікти увагу, тобто відволікти карателів. Як їх можна відволікти? У нас за спиною знаходився офіс партії регіонів. Зрозуміло, що такий крок, як підпал офісу партії регіонів, він би відволік карателів. Ми це зробили. Усі звинувачення тодішнього активістка Майдану вважає політичними репресіями і навіть вбачає руку Кремля. Натомість ДБР опублікували відеодоказ причетності Чорновол. Напалм, всього-навсього, треба напалм. Треба самооборони захопити. Напалм треба викинути, вони тоді повтікають, розумієш? Треба ще скинути. У ДБР пояснюють, вручили колишній депутатці підозру, умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині, вчинене за попередньою змовою групою осіб, способом, небезпечним для життя багатьох осіб. Кажуть, саме Чорновол керувала та брала участь у підпалі офісу на Липській. Під час обшуку в неї вилучили речі, що мають доказове значення для розслідування. У разі доведення провини жінці загрожує від 10 до 15 років або довічне позбавлення волі. Я можна перше запитання хотів би, власне, до адвоката. Сподіваємося, що нагородну зброю її чоловіка, пістолет і автомат, з яким вона хизувалася в червоній сукні, напевно, все ж таки в неї забрали, поки буде експертиза психіатрична і тому подібне. Але вам, як кримінальному адвокату, от коли так розділити суб'єкт, об'єкт, знаряддя злочину, чи правильне формулювання, на вашу думку? Ну, із сходних даних, ми і з вами теж знаємо дуже мало, що «да, я поджигала», і як причинно-слідна зв'язь смерть невиновного чоловіка, да, і поджог же, коли завершається, було неізвісно, а скільки людей умрет от этого. То есть, да, действительно, это было квалифицированное убийство, исходя из этих слов, совершенное общенебезопасным способом. Но, знаете, я этот раздел называю так называемой поп-юриспруденцией, популярной юриспруденцией. Нам, да, создали одно очередное популярное дело. У нас было дело Стерненко, это призналось, а тот в прямом эфире снимал. А вы знаете, порівняти, вы, власне, натягнули Стерненко, а я бы хотел сказать, что как раз безкарность цього випадку спровокувала дії 2 травня в Одесі. Что там с делом 2 мая в Одессе, что там с делом Бузины, что там с делом Шеремета, что там просто с корпусом, с десятками, сотнями дел по нападению на журналистов, в том числе на вас. На Василя Муравицкого. Где эти все дела? Где дела Пашинского? Где дела Розенблата? Где дела вертолетчиков, которых свозили? Где дела арестов в Верховной Раде? На Свинарчуки. Где оно все? Это очередная популярная юриспруденция, которая, скорее всего, закончится грандиозным пшиком. Дякую. Пане Юрий, ваша точка зрения? Пару слов. Человек публично признался в непреднамеренном убийстве. Да, она не хотела убивать, но ее действия незаконные, потому что поджог здания в центре города – это незаконное действие, привело к тяжелым последствиям, которые выразилось смертью ничего не повинного человека. Поэтому и она в этом призналась. То есть мы видим тут две беды. Беда избирательного правосудия и в целом недоверие к правоохранительной системе, в целом недоверие к судам. И вот это все, вот такое подвешенные ситуации, я тут абсолютно поддержу коллегу, потому что мы говорим, пошел шум большой о том, что надо снять Сытника. Сытник 5 лет на своей должности, да, и рассказывает, он борец с коррупцией, потому что он борется с коррупцией, поэтому его снимают, да. Так возникает вопрос, вот ты выйди и скажи одного топ-коррупционера,
которого за 5 лет ты довел ситуацию до конца. Мы только видели, да, вот эти все шоу по телевизору для отвлечения людей. Поэтому здесь аналогичная ситуация. Есть вина, должен быть наказан. Есть, а не вот та, потому что меняется политическая система, меняется мнение людей. Те, которые были вчера героями, уже не герои. Те, наоборот, герои становятся. Ответственность личная должна быть. Убивать никогда нельзя. І ви знаєте, пане Юрію, хочу вам сказати і для наших глядачів, що, власне, цей чоловік, який загинув, він адміністратор комп'ютерної мережі, він абсолютно далекий від політики. І цинізм влади ще навіть був в тому, що він, його зарахували до Героїв Небесної Сотні, дали відповідно йому звання Герой Небесної Сотні, і таким чином...